триває, і кожен воює на своєму фронті. Українці активно волонтерять. Одні плетуть маскувальні сітки, інші закуповують амуніцію та транспорт, треті підтримують переселенців. Та коли багато допомагаєш іншим, не завжди помічаєш, як сідає твоя внутрішня батарейка. Емоційне вигорання волонтерів. Чому воно виникає і як йому запобігти? Поради дають наші народні експерти. Ми маємо розуміти, що ми знаходимося зараз в таких реаліях, коли будь-коли, ну, в будь-який момент ми можемо розгубитися або отримати якусь інформацію, яка нас буде бентежити. Так? І, ну, певно, за цей час, в якому ми ж знаходимося в тому стані, в якому ми є вже більше, ніж півроку, фактично. Ну, вже ми мали б напрацювати якісь такі свої власні сили. Прогулянкою в парці, в парках. Чому? На свіжому повітрі. Змінити рід діяльності. Ну, тобто, якщо це розумова якась напруга, тобто змінити на фізичну або навпаки. Якщо це фізична, то почитати книжки або якесь завдання собі вигадати. Я думаю, саме головне, потрібно знайти якусь ціль. Цель, чтобы ее достигать и чтобы ее добиваться, и тогда вся энергия будет идти на какую-то определенную цель, я так считаю. И тогда найдутся силы, найдется энергия. Человек куда-то достаточно полчаса дремануть, и поднимается настроение и силы. И еще силы мне придают мои внуки. Вот старший внук, еще двое меньших есть. Нужно думать позитивно и давать общаться с друзьями. Чтобы не было эмоционального выгорания, ну, нужны физические нагрузки, это отлично помогает. Мне кажется, простіше за всього просто выделять какой-то час на відпочинок и розмежовувати добре працю та відпочинок. Так от. Гарний сон, достатня його кількість, десь 8 годин на день. Здорове харчування повноцінне, достатня кількість спорту в тиждень і гарні відносини з оточуючими. Я думаю, що потрібно зробити якусь добру справу для того, щоб саме так позбутися такого емоційного вигорання. Творчість, мабуть, тільки щось робити, щоб відволікатись як, якщо, а більш нічого. Більш працювати руками, працювати на землі, квіточки вирощувати, ну, щось таке. Робота. Допомагає? Конечно, мыслей дурных вообще никаких нету. Ставлю какие-то цели для себя, пытаюсь их выполнить. То есть там устал, не устал, лучше что-то делать. Просто так лежать, ничего не делать не получится. Займайтесь спортом. И радуйтесь життю. И все будет хорошо.